шановні мешканці та гості Татарбунарського району. Сьогодні виповнюється визначна дата в історії нашого народу. 90-та річниця з дня Татарбунарського повстання проти румунських окупантів. Щороку 16 вересня у парку біля пам'ятника збирається громада міста та району, щоб вшанувати пам'ять земляків, учасників повстання, тих, хто в буремний 1924 рік зі зброєю в руках піднявся проти гнобителів і віддав своє життя за щастя народу. Всі ці роки ми, нащадки повстанців, з гордістю і скорботою згадуємо події цього року, пам'ятаємо і шануємо подвиг наших предків. Він завжди буде нагадувати нам, якою ціною виборювалися свобода і незалежність.